Олімпіади в Україні існує з 1991 року, а з 1994 він отримав акредитацію Міжнародної спеціальної олімпіади. Спеціальна олімпіада України має осередки у 21 регіоні нашої держави. У період з 14 по 21 березня цього року національна збірна України брала участь у всесвітніх літніх іграх спеціальної олімпіади, які проходили в Об'єднаних Арабських Еміратах. Збірна команди України була представлена 21 учасником з 7 міст України. Я думаю, що їм потрібно за це поаплодувати. Вони молодці. Спортсмени боролися за першість у 6 дисциплінах – футбол, легка атлетика, спортивна гімнастика, бадмінтон, плавання та плавання у відкритій воді. Загалом, спортсмени нашої збірної спеціальної олімпіади України у своєму заліку мають 7 золотих, 4 срібних та 3 бронзові медалі. Друзі, а зараз я вам хочу представити дуже цікавих гостей, учасників форуму, які приїхали з міста Житомир, чарівних пані Тамару та Катерину Кудрявцевих.